Столичні комунальники щосили намагаються підтримувати чистоту у столиці. Вони не можуть працювати під час комендантської години, однак докладають максимум зусиль, аби столиця усе ж мала доглянутий вигляд. Нині роботи додалося, адже доводиться вивозити залишки того, що лишилося від розбомблених рашистами будинків. Тут їм допомагають добровольці, які живуть неподалік, адже самотужки служби не впоралися б. Роботи у столиці нині стільки, що комунальники самі точно б не впоралися. Ось тут 5 днів тому впав уламок російської ракети. Нині прибирають буквально усі гуртом. Це те, що лишилось від будинку у Святошині. У сусідніх багатоповерхівках повибивало вікна. Переважно люди вціліли, бо були в укритті. Ось мій 3-й поверх, все вигоріло геть дотла, добре, що живі залишили. Воно горіло факелами таким аж до самого верху. Підняли всіх на кліч, хто що може, друг другу допомагаємо. Хтось виносить уцілілі речі, інші розбирають завали. Після того, як рятувальники зробили свою частину роботи на чергування, разом із комунальниками вийшли місцеві. У нас вже це 4-й суботник, тобто після попадання 4 дня вже, або 5 днів виходимо, убираємо мусор, бо тут було дуже багато обломків. От, щоб ви розуміли, от така, от, як тут, да, це все було от на, розбросано там по території. Тобі допомогти? Ось тут живемо. Далі усе вивозить «Київспецтранс». Співробітники зізнаються, не могли працювати під час комендантської години, тому де-інде сміття назбиралось. Однак зараз його оперативно вивозять спецавтівками для габаритного сміття. Інтенсивна робота у нас не закінчувалася. Коли комендантська година була, не працювали. А так ми працюємо кожен день. Роботи як було, так і є. Сміття завжди було, є і буде. Додалось роботи і двірникам. Людей небагато, тож Павлу доводиться і наводити порядки, і охороняти територію ринку. Комунальники тут бувають не щодня, тож сміття складують і вивозять частинами. Непотрібний, ні, каже, теж специфічний. Ось це прилетіло із розбомбленого будинку. Я замітав вчора, кажу, де це стільки щебенки набралося, а це, кажуть, вдома аж прилетіло. Арматура була, то хтось її забрав уже. У інших районах столиці ситуація схожа. На серці і ще пару днів тому були гори відходів. Це відео нам надіслали глядачі. Та нині усе чисто. Повивозили відходи із Солом'янки. А дворник Надя, да, вона прибирає і суботу навіть. Бачите, я чисто. Кияни навіть примудряються сортувати сміття та лишати речі для тих, кому вони необхідні. Може, комусь потрібно. Я ж не знаю. Мені вони не потрібні більше, у мене їх багато. А людям, може, потрібні. Адже життя триває. Ольга Чайкота, Дмитро Кобзар, «Факти», ICTV, «Єдині новини».